Тож, доброго дня! Сьогоднішнє наше відео буде про Юра Z6, яку я буду розбирати. А все починається з того, що мене навіяли трохи інші думки. Давайте ближче. Юра класні кавомашини, сучасні класно готуючі. Але ж давайте розуміти, що є серія, насправді є в середній лінійці бюджетом. То, допустим, це в нас топ стартової лінійки, скажімо так, C9. Нижче неї тільки Єна. А потім йде вже Е8. І давайте, про що я? Корпус, в принципі, пластиковий. Свою ціль він виконує, тобто тримає кавомашину, скажімо так, всі компоненти внутрі, ці корпуса витримують роботу, тобто за рахунок того, що вони такі матові, вони роками виглядають добре. Звісно, за винятком передньої панелі, але ці панельки продаються. Але це все пластик. Баріста, то саме. В принципі, якщо ми пробіжимося по будь-якій кавомашинці з сучасного покоління, вони всі такі, DeLonghi, в принципі, теж не робить такого щось потужного, міцного. А Z, конкретно Z6, Z8, Z10 не тестував, скажу чесно. Оцей корпус дає відчуття цільного пристрою. То оці металеві панелі, оце все просто навіює те, що це машина, це серйозний пристрій, міцний, зроблений на руки. Тобто, реально, візуально ця машина просто колосально відмінна від сучасних, як я і сказав, все ж середньої лінійки. Давайте не будемо чіпати топа, бо Z10 є і в цьому поколінні, Z-ка, і певно, вона теж викликає відчуття такого міцного, як з цільного куска каменю виточеного пристрою. Тож давайте розбираємо і дивимося, що внутрі. Знімаємо бачок з водою, до речі, він ставиться по направляючій. Це для того, що він тримається в своєму посадковому місці без будь-яких зачеплень. Тобто на Єшки і на Ески оця кришечка, вона фіксує бачок. Тут бачок фіксує себе міцною направляючою. Це круто. Це ще до того, що Z-серія, вона індивідуальна, вона зроблена за власними канонами і вона міцна. Знімаємо оцю панельку, дістаємо блютуза рідного. Він виглядає трохи інакше. Викручуємо два фірмових юровських саморізика, які тримають оцю панельку. Ще два отут точки. Звісно, купуючи Z-ку, ви багато в чому переплачуєте за міцність корпусу. Тут, звісно, запитання для багатьох, чи варто воно того, чи не варто. На новому ринку це, звісно, переплата за сучасну супердорогу кавомашину. На вживаному можна знайти собі цікаві варіантики, як конкретно і оцей мені вдалося. Ми знімаємо цю панельку, дивимося, кулер, плата, воно у нас тут. І фіксуючи гвинтики панелі далі. Викручуємо їх і будемо далі знімати. Там зараз подивимося, або криша здвигається перша, або бокові панелі. Тут я точно не згадаю. Машинки ці мені попадаються не дуже часто, бо вони круті і досить рідкі на ринку. Але, в принципі, завжди вдавалося вгадати, що задумував виробник. І як, де і що фіксував. Да, машинку вже розбирали. Так, просто криша, направляючи меленої кави. Кришу трохи назад. Згадав, треба зняти бункер. Знімається бункер зерна. І обережно, по-моєму, зняти оцю кришечку. Скоріш за все, піддіти, зняти кришечку регулятора або цілком регулятор. Після чого вся криша здвинеться назад. Зараз це і спробуємо. Так, кришку зняв, бункер зняв. Як наші здогадки? Тепер криша легко знімається. Звісно, краще двома руками, бо однією це такі собі танці з бубном. І ми вже внутрі. І, в принципі, дивіться, 10 років кавомашині. Ви повірите в те, що цьому приладу 10 років? Я ні. Тобто, все досить гарно, легкий нальот є, але для 10 років це ідеальний варіант, в принципі. Так, давайте продовжимо.
Ми здвигаємо бокову панель і обережно її роз'єднуємо з іншою боковою панелью і від'єднуємо два контакти, які в нас йдуть до підсвітки бачка. Отак. І тут ми внутрі, що ми бачимо, заварник міняний новий. Круто, комусь пощастить. Заварник 15.08.25. Тобто, власник не економив на приладі. Та й не дивно. Прилад дорогий, можна собі дозволити. Що, ми знімемо заварник? Так, знімемо. До речі, при гарному вмінні заварний блок можна знімати. А як моїх відео? Я думаю, там хвилини вистачить. Ну тут давайте дамо 2 хвилини. Все ж тут трохи складніше верхню частину розбирати, щоб здобути звідти всі направляючі, всі бункера. От. Так, ну а так маємо сучасну Юра по всьому з сучасним заварним блоком. Заварника здобули, давайте з іншого боку знімемо іншу панельку і оглянемо, що ми тут маємо. Та все максимально звичайно. Тут у нас, давайте, бойлер, такий як в усіх, і нагадує нам Е8 EB 20-го року. Навіть так. Мульт замінили. Та взагалі крутяк. В кавомашину людина вкинула просто колосальні кошти. Мульт новий. То так, все тут буквально каву пропилисосить, а все інше, ну, машина була у сервісі. Це доглянутий гарний приклад, який носили, за яким дивились. Подякуємо минулому господарю, який нас порадував цікавою кавомашинкою. Да, за невеликі кошти. Для такого приладу відремонтованого. Ну, це клас. Тож давайте невеличкий такий вивід зробимо. Так, внутрі кавомашина, в принципі, відповідає Є-серії. Я б не сказав, що тут супер якісь дива. От, при тому рама власна. Тобто кавомашина міцною зроблена. Тобто весь корпус, він міцний і викликає відчуття потужності і те, що він буде працювати роками. Вентиляція покращена за рахунок того, що вентилятор все ж є, і він витягує з кавомашини всі залишки пари. Сама конструкція, ну, складніше, чесно кажучи, так. Складніше добратися і до передніх диспенсерів, і до всього, але в принципі можливо. От. І, ну, класні. Z-серія в лінійці Юра займає своє індивідуальне місце таких приладів, які потребують і оплати за себе великої, тобто вони коштовні, але дивишся на цю машинку і просто радуєшся, що отакі потужні надійні прилади, вони існують. От. Коли вміють, можуть же зробити. От. Але, звісно, за це просять досить великі кошти. Ну що так, цікава кавовар. Ну і ще трохи про конструкцію машинки, бо вона виявилася ще прикольніше. Ну, коротше, розбирається все не то, що то і просто. Так. Плата, як є, велика. Тут, в принципі, все треба буде чистити. От. Ну, в принципі, що можна сказати? З часом оці всі ті кавомашини, яких, ну, в принципі, багато, скажімо так. Тобто, ця сама поверхність корпуса в цій машинці, вона велика. Збирає на собі каву, то все це треба мити. От. І то, так то цікаво. Дивіться. В принципі, все знімається, все розбирається. Що там у нас з цікавого ще? Передній носик, диспенсер видачі кави, він насправді йде з оцей синій, жовтий, червоний проводочок, моторчик перемикання пінення. То на цій машинці, як на великих Юра Гіга, моторчик перемикає піна або молоко. Оцей прикол, да. І як мені там підписник написав, дякую йому, вихід молока насправді один. Машина 2 молочих напої одночасно не готує. Тут я повністю згоден, тепер це видно. От, що, носики, як я і казав, міцні, зламати їх майже нереально, тільки що приклавши надзусиль. От. Ну, а так,
Оцей міцний корпус з великою кількістю щілин, вигинів, і плюс, і мінус. Тобто ви бачите, що з часом реально збирає на собі залишків кави досить багато. І навіть не дивлячись на те, що кавомашина була в сервісі, сервіс не став витрачати свій час і оце все вимивати. Чесно кажучи, я теж не буду все розвалювати до останнього шматка, бо це просто нереально буде по часу. А от в такому вигляді, в принципі, досить вже всі місця, які доступні, вдасться запшикати хімію для очищення від кавових масел і, в принципі, щіточкою пройтись промити. Вийде 90% нової. Звісно, не нова, але давайте по-чесному, кавомашині 10 років, ми так-то і про це нічого і не казали. В принципі, внутрі буде явно гарніше, ніж наразі. Тож, займаюся. Так, навіть зірка вживаного ринку, бо мати за ті кошти, за які пропонують ці машини, тепер їх у себе, мені здається, це гарний вибір. Тож так, якщо попадеться такі мені ще, та буду з задоволенням брати, 100%, дуже подобається, дуже правильно зроблено. І якщо таких буде більше на Україні і більше в українських власників, це буде дуже круто. Тож так, Юра Z6, крута кавомашина, яку варто придбати. Рекомендую. Дякую.